ми розглядаємо приклад реальних обчислень для до системи Мікрокрипт. Ми обрали публічні параметри, такі як написано в верхньому рядку. Ми перевірили, що умова коректності для них виконується. Зараз ми підбираємо секретний ключ. Секретним ключем у нас буде цей многочленник FedEx, який виписано на дошці. І ми зараз хочемо переконатися, що цей секретний ключ вибрано відповідно до вимог криптосистеми, тобто він справді буде оборотним елементом в обох кільцях RPA. Перевіримо для кільця RPA. Скористаємося розширеним алгоритмом Букіда. Для цього ми добросовісно знайдемо найбільший спільний дільник многочленів FEDX та многочлена X степені P-1, який в даному випадку у нас дорівнює, оскільки P дорівнює 3, він дорівнює X-1. Треба чесно ділити достачу FEDX на степенного члена. Так, можна помітити насправді, що не можна цього помітити, будемо ділити чесно. Так? Один раз це корисно зробити. Ще треба не забувати, що ми всі обчислення виконуємо по модулю 7. Так? Значить, ділимо FEDX на X³-1. Квадрат X³-1. Сподіваюся, всі пам'ятають, як діляться многочлени за стачею. Це гарна нагода згадати, хто забув. Для мене, до речі, теж. Давненько не ділив за стачею многочлени. Так, значить, перший доданок це буде X³. Значить, маємо X³, мінус X³. Так, знімаємо, залишається мінус X⁴, додати 2X³, додати X² мінус 1. Наступний доданок, очевидно, має бути мінус X. Маємо мінус X⁴. Додати X. Так, додати X. Так, залишається 2X³ плюс X² плюс X мінус 1. Так, і останній доданок плюс 2. Ще 2X³. Плюс 2. Віднімаємо, залишається X² мінус X мінус 3. Контрольне питання, чи треба ще далі щось робити? Чи ми вже завершили? Окей, ми завершили. Де в нас частка, де остача? Там частка, там остача. Так, це буде наша частка. Це значення 1x, це буде наша остача. Це значення 1x. Так, і я їх давайте... Оскільки мені треба буде ще раз ділити, я їх тут випишу. X, це у нас X² мінус X мінус 3. А входим в X, це у нас X³ мінус X плюс 2. Так, ну і у нас виконується рівність, якби пізніше запишу, так. А, рівність, власне, етала має виконуватися згідно теореми поділення за стачі. Так, наступний крок полягає в тому, що ми ділимо тепер многочлен X³ мінус 1 на ось отриману щойно остачу. Так? Так, я можу спирати ділення, але зрештою я вірю, що все може не буде творити. Так, значить, наступне ділення це я повинен ділити X³ мінус 1 на першу остачу, тобто X² мінус X мінус 3. Значить, перший доданок X, маємо X³ мінус X² мінус 3X. Так, виходить X² плюс 3X мінус 1. Так, ну і наступний доданок плюс 1, очевидно. Тут у нас залишається 4x
Ну, це все ще поки що елементи по модулісів. У мене справді, як бачите, ніде поки що не використовуємо те, що всі обчислені модулісів відбуваються. Так, ну, очевидно, маємо другу вистачу. Р2 – це плюс 1. І другу частку – 2. Це буде 4х плюс 2. Так. Наступний крок. Це ми ділимо R1 на R2 вистачу. Тобто, ну, тут вже можна, звичайно, за схемою Горнера, але... Давай, так, а ви не перепутали? Може перепутати? Так, там буде R2. Так, я теж буде дякую. Абсолютно правильно. Так. R2 рівніше, звичайно, 4х плюс 2. R2 рівніше, це х плюс 1. Тепер ділимо R1 на R2. Де ми використовуємо по модулі 7, значить 4 на 2 – це 8, по модулі 7 – це одиничка, тому наступний додаток – це плюс х. Так. Секунду. Не 4х, ні. Так. Нам треба помножити, щоб воно обернулося, тому ми множимо 2. 2х, тому що 2 на 4 – це 8, по модулі 7 – це одиничка, нам треба знищити старший коефіцієнт одиничку. Квадрат плюс 4х прибираємо, значить у нас виходить мінус 5х мінус 3. Так, ну і тут треба двійку помножити на мінус 5, так, мінус 10. Це те саме, що по модулю 7 це 4. Так. Тобто 4. Можна інакше. Мінус 5 – це те саме, що 2. Так. Ну і 16 – це по модулю 7 – теж 2. Що? Це окей. Мінус 5х плюс 1. Мінус 5х плюс 1. Це все зникає. Тут ми отримуємо мінус 4. Ну і це означає, що на більшості відмінник у нас справді одиничка. Справді одиничка. Це буде мінус 4, це буде 2х плюс 4. Так, от всім чесно показують, що f від х оборотні в rp. Так, буде f від х оборотні в rp. І ми можемо навіть записати, як шукати обернений. Тепер нам знадобляться ці всі розтачі, які ми шукали, і частки. Значить, як тепер знайти обернення? Давайте запишемо ті рівності, які у нас вийшли згідно от цих скількох, трьох кроків ділення за стачу. Це будуть рівності наступного вигляду. Перша рівність f від x вирівнює х куб мінус 1 на 2 від х, додати r від х. Далі друга рівність, це буде х куб мінус 1 вирівнює що ми там ділили на r1 від х, тому що на х 2 від х, додати r2 від х. І нарешті третя рівність. R1 від х вирівнює R2 від х на R3 від х, додати R3 від х. Так, на R3 від х. Значить, R3 від х – це у нас мінус 4, тобто те саме, що трійка. Трійка є оборотним елементом в Z7, обернений до трійки – це 5. Так, на 5 – 15, на модулі 7 – це одиничка.
Значить, насправді остання рівність можна переписати, помноживши на 5 і отримати, що одиниця дорівнює там чогось. Тобто з останньої рівності, давайте ось так подивимося, третя це дорівнюється перша, в рівності 3 ми одержуємо таку рівність. Одиничка, яка дорівнює R3 від x помножити на 5, так, це дорівнює 5 в 1 х, відняти 5 ку 3, 5 ку 3 від х на R2 від х. Далі. Це ми виразили одиничку через R1 і R2, як лінійну комбінацію R1 і R2. Наступний крок. Ми можемо з рівності 2 виразити R2 як лінійну комбінацію R1 і х куба мінус 1 і підставити сюди замість R2 відповідний розклад. Тобто з 2 ми одержуємо, що R2 від х це х куба мінус 1 на відняти R1 від х на 3 від х, і разом з тих двох останніх рівностей ми підставляємо першу рівність замість R2, ось оцей його розклад, тобто ми одержуємо, що одиничка буде дорівнювати 5,1, відняти 5,3, і тут замість R2 ми пишемо цей розклад, тобто це буде з куби мінус 1, відняти R1 на 3. І нарешті залишився останній крок і остання підставка. З рівності 1 ми можемо виразити R1 і підставити замість R1 ось цю рівність. Ну і нам потрібно буде потім завести подібні доданки, і нам буде цікавити доданки, які будуть коефіцієнтами при f від x, так? При f від x. Давайте напишу. З одним ми одержуємо, що f від x – це f від x міняти q1 на q1. Ну і підставляємо. В результаті ми одержуємо щось таке, я трошки пропущу обчислення, ми одержуємо, що одиничка буде дорівнювати x кубі мінус 1 помножити на 9 мінус n x, додати f від x, помножити на деякий мінус-член n від x. І от оцей n від x, це якраз і є наш повернений до f. Тобто це буде f від x. Давайте спробуємо записати точно, що ж там буде. Що ж там буде коефіцієнтом при f. Якщо ми підставимо замість R1 передостанню рівність ось оцей розклад, так, то нам потрібно виділити тільки ті доданки, які будуть коефіцієнтами при f. Так, при f. Значить, один з них це буде от в першому доданку, це буде 5. 5. Це ось тут. Сюди поставлю. Буде 5f. Далі. Тепер, коли я сюди підставляю, тут буде, очевидно, значить, 2 мінуси, це буде плюс, тобто це буде 5, що бічі, ку 3, не те, тут буде ку 2, так? Тут ку 2, так? Секунду. Між другою підставляли, от ось воно, то тут мало бути Q2, піде тут теж Q2, ось. Значить, і коли я сюди підставлю замість R1 цей розклад, подмножник f від x, в мене, подмножник f від x в мене буде коефіцієнт
мінус 5 на мінус 5 Q3 на мінус Q2. Два мінуси, тобто це 5 Q3 на Q2. Ну, якщо ми не помилились, то у вас це є обернений. Я його множити не буду з вашого дозволу. Множити не буду, я напишу відповідь, відповідь це буде на член шостому. Можливо, ми десь щось пропустили, але головне, що схема саме така. Ми ділимо застачу, ми переконуємо, що ми більшість прямолінійних одиничка, і потім ми цю одиничку виражаємо як лінійну комбінацію початкових многочленів, тобто x куб мінус 1 f від x, і коефіцієнт per f від x це якраз і буде обернення. Далі. Чи тому аналогічно по модулю Q ми маємо переконатися, що член f від x оборотний. Аналогічно f від x оборотний в Q і його обернений, тобто член x від x на Q від x, теж так само знаходиться, це буде многочлен. 8х6 додати 26х5 додати 31х4 додати 21х5. Ну, ви розумієте, чому я шукати не хочу. Плюс 40х квадрат плюс 2х плюс 37. Тут уже обчислення проводиться по модулю Q, тобто по модулю 41. Так само остачу треба ділити на x в 47 мінус 1. Ну, тобто x 47 мінус 41 мінус 1 ми ділимо на f від x, ну і так далі. Ясно, що ці обчислення руками зробити доволі довго. НСД та його лінійного розвитку. Наприклад, який-небудь октав чи Python. Це просто скоро викарається. Так, значить, ми майже побудували ключі, нам залишилось побудувати ще один член G і знайти публічний ключ. Значить, ми будуємо G від X. Він має лежати в ТЗГ. Це буде многочлен ось який. Це буде многочлен від 6 плюс х 4 мінус х квадрат мінус х. Некоректно обраний. Як бачите, в нього два коефіцієнти плюс одиничка, два мінус одиничка. Що тепер буде публічним ключем? Хто пам'ятає? Ну, його ще нема. Я ще треба обчислити, як його обчислити. Публічний ключ тоді це член h від x, який є згорткою
FLEQ з членом ЖЕК. Згортку чи множенням KCF. Значить, я нагадаю, як шукається цей добуток, ми перемножаємо наші члени FQ і G як звичайні члени, а потім ділимо за стачею на X степені Q-1. Тобто прибираємо ці степені, які більші рівні за сімку, так? X степені M-1. Прибираємо всі степені, які більше рівні за 7, тобто якщо степень 7, ми його міняємо на 1, якщо степень 8 на х, ну і так далі. Справа складана. Ну, якщо ці обчислення провести, це якраз не дуже складно, але тим не менше вийде на член з такими серйозними коефіцієнтами. Я не буду проводити. Ну, окей, я можу порахувати один коефіцієнт. Значить, наприклад, коефіцієнт при х 6, так? Значить, як ми можемо отримати коефіцієнт х 6? Значить, якщо ми множимо f на g як звичайні многочлени, то де ми можемо отримати шостий степень? Ми його можемо отримати, якщо ми множимо, ну, наприклад, мінус х на рік на х 5, так? Тобто, тут не змінює за коефіцієнт х 6. Значить, я починаю з найвищого коефіцієнта f, так? Тут найвищий коефіцієнт, найвищий степінь шостий, так? Тут в мене першого степені немає, значить я не отримую нічого. Далі, п'ятий може дати шостий разом з першим, тобто це буде мінус 26. Так? Далі, четвертий може дати з другим, тому це буде мінус 31. А третього немає. Він тільки з четвертим дає разом з сьомий, тобто це перший. Далі, другий разом з четвертим дає якраз шостий, це плюс 40. Перший, ну, разом з п'ятим дав би шостий, його немає. Разом з шостим дає перший, тому не дає нічого. І нарешті 37, разом з шостим дає 37. Ну, власне. Чисто коефіцієнт х 6. Щоб це згорнути, так, тут в мене виходить мінус, да, мінус 57, а тут 77, тобто 20. Ну і так, інший коефіцієнт. Можна порахувати. Це якраз не складна дія, але я повторюю, я не хочу зробити з цієї числа. Значить, h від x в мене буде рівним наступному. 20х 6 додати 40х 5 додати 2х 4 додати 38х 2 додати 8х 4 додати 26, додати 30. Так, це нагадає якийсь так. Це важливо. Ну от, це все, що відбувається на етапі генерування параметрів. Причому, зверніть увагу, що ми деякі кроки, дуже істотні кроки, насправді пропустили. А саме ми завідомо взяли множин f, який був оборотним в обох кільцях. Насправді вам, ну, нам може не пощастити. Ми можемо згенерувати якийсь випадковий член з множини там t плюс 1 d і обернути його на одному скелець, а в другому він не обернеться. Це означає, що d починається спочатку. Тобто цей етап генерування він насправді доволі неприємний. Ну і навіть якщо вам пощастило, то знаходження обернення елемента це теж певна обчислювальна процедура, яку обов'язково треба. Так. Значить, на цьому етапі закінчується генерація параметрів. Тепер переходимо до шифрування і дешифрування. Власне, найцікавіше.